Нова скандальна суперечка між ДАІ та дорожнім контролем. Цього разу усе сталося у Запоріжжі. Там відбувся своєрідний з'їзд громадської організації. Близько 20 її активістів, патрулюючи місто крізь скло, побачили у патрульному автомобілі пачку адміністративних протоколів із уже заповненою шапкою та вписаними свідками ще не здійснених правопорушень. Люди, звісно, попросили показати їм документи, втім міліціонери були проти. Що було далі, бачила вже наша знімальна група. Не, это местная с визиром. Местная. А что они, блин? А что они так рисуют, наверное, троем на одного воде? Активісти громадської організації приїхали в Запоріжжя, аби перевірити роботу місцевих інспекторів ДАІ. Усе, що відбувається під час подібних рейдів, чоловіки зазвичай знімають на відео. Прибыли сегодня сюда, как бы, дабы посмотреть, как, в каком плане работает ГАИ Запорожья. На одному из постов ДАІ инспекторы саме складали протокол на запорізького водія. Конфликт начался, когда ДАІшники відмовилися продемонстрировать шоферу покази визира и натомість пропонували чоловіку выйти из машины. Он не обязан выходить, вы обязаны ему предоставить, инспектор. Вы что? Вы законы не читаете, правила не учите. Подождите, вы сейчас мне мешаете заниматься. Я вам не мешаю. Мы помогаем водителям отстоять свои права. Я двигался по улице Набережной Магистраль со скоростью 60-65 км в час. Далее был остановлен сотрудниками госавтоинспекции, которые начали составлять на меня протокол, не предоставив мне при этом никаких доказательств. Коли активісти громадської організації хотіли зняти на відео покази візира, інспектори почали ховати прилад у багажник. Коли міліцейську машину обступили, у салоні помітили безліч незаповнених протоколів, де вже підписалися свідки. Составлено шапка протокол, що там буде написано, неізвісно. Тому що починається составляти протокол. Ні, без доказательств. Конфлікт тривав більше години, на дорозі почав збиратися натовп. Протокол, посмотри, незаповнений, з шапкою і з підписью. Идите, пожалуйста, охрана! Вон он, протокол! Покажите его, покажите протокол, вон! Блокируйте, инспектор! Отдайте, не трогайте его! Дайте протокол, инспектор! Отойдите! Да вон протокол, смотрите туда! Отойдите, не хватайте! Стоп, капитан! Тихо! Отдай! Тихо, инспектор! Посмотрите! Посмотрите. Вот. А вот ложку можно попросить? Да покажите ему, ну гляньте, ну граждане просят. Это уголовная статья, товарищ подполковник, и вы это прекрасно знаете. Тихо. Было обнаружено нами два заполненных протокола, были подписанные какими-то непонятными свидетелями. Нарушений очень много мы заметили со стороны инспекторов ГАИ. Ну и, конечно, хочу отметить то, что инспектора ГАИ подтянули сюда ОПГ, значит, непонятные люди на БМВ, на других автомобилях начали съезжаться сюда с города Николаева на поддержку милиции. То есть начали угрожать всячески расправой. То есть, ну, были очень неприятные такие, очень неприятно себя чувствовал в этом городе. Згодом на место конфликту подъехало керівництво ДАІшників. Руки! Спокойно. Вы знаете Конституцию 63, Конституцию Украины? Вы выпили? Мне взять рупор и вам в ухо крикнуть, полковник. И что ты? Пьяный? Давайте медосвидетельство не проведем. Давайте задержим его. Работники госавтоинспекции остановили правонарушителя за превышение скорости, насколько я знаю, на сегодняшний момент. Был составлен на него административный протокол. Гражданин отказался, вызвал здесь представителей различных регионов, так называемый, не знаю, ну как мне сказали, дорожный контроль. И в настоящий момент должные граждане ведут дискуссию с представителями правоохранительных органов по поводу законности действий работников милиции и законности действий их товарищей. Затримано нікого не було. Керівництво міліції згодом поїхало, а інспектори так і не показали нібито напівзаповнені протоколи. Згодом за кілька метрів від посту ДАІ активісти знайшли ще якісь документи, порвані, про адміністративні правопорушення.
вот эти протоколы, здесь он не один, а тут неоднократно и номерочки видно, все, и порваны эти протоколы, непонятно, кому они принадлежат, но по рассказам запорожских активистов, люди, которые, ну, активно участвуют в дорожном контроле, здесь часто-часто на этом месте патрулирует госавтоінспекція. На водія даїшники все-таки склали адмінпротоколи, активісти написали офіційне прохання залучити до даної справи і їхніх свідків. Хто правий у даній ситуації, вирішуватиме вже суд. Нерядовий випадок сьогодні прокоментували у департаменті ДАІ. Ось що там розповіли нашим журналістам. Дії окремих окремих представників цієї зазначеної або в лапках громадської організації, на мою думку, можливо, підпадають під відповідальність, яка передбачена статтею 343 Кримінального кодексу України. А саме втручання в діяльність співробітника правоохоронного органу. У співробітника ДАІ про собі знаходились лише корішки до бланку протоколів, які у нього знаходяться. Були протоколи, які знаходились в папці. Були з собою бланки постанов в справі про адмінправопорушення. Інших заповнених матеріалів я не бачу. На Харківщині судили правоохоронців. На лаві підсудних опинилися як міліціонери, так і працівники прокуратури. Усі разом, щоб не займатися розслідуванням вбивства, приховали труп, як любили говорити ще радянські слідчі, «нєт тіла, нєт діла».